Доброго дня, шановні батьки майбутніх першокласників міста Одеси. Хочу повідомити дуже корисну інформацію, яку чекають більшість тих людей, які мають діточок 6-7-річного віку. Звісно, ми і цього року розпочинаємо кампанію вступну до закладів загальної середньої освіти міста Одеси. Починаючи з 26 квітня, ми розпочинаємо прийом документів на навчання у перших класах. До цієї дати ми дуже просимо батьків ніякі документи до закладів освіти не надсилати. Починаючи з 26 квітня, ви можете надати заяву на вступ до першого класу. Умовно цей процес завершиться 31 травня. Що потрібно зробити, якщо у вас є дитина, яка йде до першого класу у 22 році? Перше, на сайті, офіційному сайті Департаменту освіти, знайти ту школу, за якою закріплено ваш будинок. На тому ж сайті є електронні адреси і телефони усіх шкіл міста Одеси. Подати свої документи ви можете будь-яким зручним способом. Або прийти до закладу освіти особисто, або надіслати електронні копії на електронну пошту закладу освіти, або скористатися будь-яким поштовим зв'язком, який є доступним для цієї місцевості, де ви зараз перебуваєте. Незалежно від того, чи ви сьогодні в Одесі, чи ви виїхали тимчасово за межі України, ми просимо в ці дати надати той перелік, який я зараз назву. Це заява. Заява на вступ, її примірники є також на сайті Департаменту освіти. Заява може бути написана власноруч, просто на листочку паперу, яку ви можете сфотографувати і надіслати до школи, або надрукувати її у Word. До цієї заяви необхідно додати фотографію або копію свідоцтва про народження своєї дитини. Необхідно додати медичні документи. Але ми розуміємо, що сьогодні не кожна родина має можливість пройти медичний огляд. Тому медичну картку 086-1-0 ви можете додати до закладу освіти до 25 серпня, якщо до цього часу, на що ми всі сподіваємось, вже буде перемога і завершиться військові дії. Якщо ні, тоді ми ще відтермінуємо цю дату. Тому, будь ласка, не хвилюйтеся, якщо ви не пройшли медичний огляд, цю довідку можна буде додати пізніше. Після того, як ви надіслали ці документи до закладу освіти до 31 травня, переконайтеся, будь ласка, що школа отримала ваші документи. Зателефонуйте до неї або дочекайтеся відповіді електронною поштою. До 1 червня, просто у дату 1 червня, заклад освіти видасть наказ про зарахування вашої дитини. І ви отримаєте про це повідомлення тим же засобом зв'язку, яким ви надіслали свої документи до даної школи. Нагадуємо батькам, що і в цьому році, як і всі попередні роки, ви маєте право надати свої документи не до однієї, а до декількох шкіл, обрати будь-який інший заклад освіти. Але при цьому гарантоване місце у вас є в тій школі, щодо якої ви маєте право першочергового вступу. В першу чергу це закріплена територія, на якій ви проживаєте. По-друге, це якщо в цій школі навчаються рідні, старші брати або сестри вашої дитини. Ну і, звичайно, діти працівників даного закладу освіти. Цього року ми дуже уважно віднесемось до дітей військовослужбовців. Якщо на території міста Одеси тимчасово проживають родини, людей, які захищають Одеську область, або не тільки Одеську область, люди, які тимчасово переїхали до міста Одеси, будь ласка, звертаємось до Департаменту освіти і науки, і кожну дитину ми влаштуємо на навчання до закладів освіти. І так, 1 червня наші заклади видадуть накази про зарахування. Що ж відбувається з тими заявами, які ви надали до інших шкіл? Якщо у закладі освіти кількість заяв на вступ перевищує кількість місць, то після зарахування тих, кого школа зобов'язана взяти, буде проведено жеребкування. І до 16 червня батьки отримують інформацію, чи не вступила дитина до іншої школи, бажаної для даної родини. Ми дуже просимо всіх батьків до 20 червня повідомити будь-яким засобом зв'язку, у якій конкретно школі буде навчатися ваша дитина. І якщо ви подавали заяву до інших шкіл, повідомити в цій школі, що ви в ній навчатися не будете. Для чого це потрібно? Потрібно розуміти, що сьогодні вже в Одесі перебуває велика кількість переселенців. Нам потрібно знати, в якій школі є вільні місця, для того, щоб ми могли забезпечити право на навчання всім дітям, які перебувають зараз в нашому місті.
Дуже багато задають питань щодо того, а що буде, якщо ми не зможемо вийти навчатися очно. Буде так, як є зараз. Жодну дитину ми не загубимо, і дистанційне навчання буде забезпечено кожній дитині. Хоча ми, звісно, сподіваємось і віримо в те, що 1 вересня ми зустрінемо дітей на порозі наших шкіл. Просимо батьків організовано ці дати, які я назвала, з 26 квітня по 31 травня надати свої документи до бажаних закладів освіти. І дуже радимо при цьому не забувати про ту школу, в якій ви маєте гарантоване місце для навчання. Якщо залишається запитання, якщо ми не знаємо, як нам діяти, якщо у нас з собою немає документів, таке також можливе, будь ласка, телефонуйте до департаменту освіти міста Одеси 725-35-93. Ми зв'яжемо вас зі школою і ще раз повторюю, жодну дитину, де б зараз не перебувала родина, які б з собою не були документи, ми не загубимо.